День перемоги без георгіївських стрічок. Українці від помаранчево-чорного символу перемоги у Великій Вітчизняній війни відмовились, бо він їм нагадує про війну сучасну, російську агресію на сході України та окупацію Криму. Кримським татарам на знак протесту запропонували флешмоб – розмістити в своїх автівках національні прапори, про найбільший кримсько-татарський прапор у серці Криму і бойкот георгіївським стрічкам у наступному сюжеті. Прапор України замість георгіївських стрічок. Від радянського символу перемоги у Великій Вітчизняній війні українські автомобілісти відмовляються принципово. Усі, з ким ми говорили, одностайні. Колорадська стрічка – це нагадування про російську агресію на сході України та загарбання Криму. Це заборонений символ, це символ окупанта. Я ніколи собі такого не дозволю, оскільки наша країна воює з Росією, а це прямий символ Росії. Ні, не вважаю нужним. Это прошлое, это отжитки Советского Союза, которые мы уже пережили. Поэтому это не нужно сейчас в наше время. А что нет, будем. А почему? Не будем. Шутит он, мы не вешаем. Разве что украинский флаг можем повесить только. Помаранчево-чорним майорітиме парад перемоги на Красній площі. До помпезного святкування Великої Побєди Кремль хоче долучити і анексований Крим. Тут георгіївські стрічки пропонують на кожному кроці. Таке на своїй сторінці у Фейсбук пише керівник організації «Аккая» Різа Асанов. Він пропонує кримським татарам на знак протесту розмістити в своїх автомобілях національний прапор. Його підписники ініціативу підтримали і виклали у коментарях фотодокази. Кримсько-татарський прапор завжди с ними. У нас всегда висит, висел и будет висеть. У нас был, есть и всегда будет на всех наших машинах. У меня 4 флага на лобовом стекле. 25 квітня 2018-го так звана поліція Криму зупиняє у Бахчисарайському районі цілий весільний кортеж лише через кримсько-татарський прапор на одній з автівок. І змушують зняти його. Вже за 2 дні у відповідь на свавілля окупантів над домом Різи Асанова на 18-метрову висоту здіймають найбільший кримсько-татарський прапор. Стяг тепер гордо майорить у селі Біла Скеля або Аккая, практично у серці окупованого Криму. Тетяна Сулій, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.